На площі Народній в Ужгороді стартували всеукраїнські змагання бригад швидкої медичної допомоги. Учасники вишикували автомобілі і презентували свої команди. Їх всього 41. Приїхали із різних регіонів України та з-за кордону. Змагання складатимуться із кількох етапів – теоретичних, проведення міжнародної конференції, та практичних – відпрацювання в екстремальних ситуаціях, максимально наближених до реальності. У цьому раллі це один з перших етапів, буде всього 40 етапів. Це перший етап – це водійський конкурс, де оцінюються професійні навички водія. Тут оцінюється і швидкість, і збиті фішки, і лінії. Чому? Тому що збита фішка – це може бути дорогий автомобіль, який стоїть десятки тисяч доларів. Медбрат Микола приїхав із Вінниці. У подібних змаганнях брав участь уже неодноразово, однак хвилюється, як вперше. Ну, завжди є якісь переживання, і траса нова, хоча я був в Кременці, ну, там зовсім інакша траса була, інша обстановка. Працювати у кареті швидкої нелегко, кажуть працівники. Однак найкраще – це можливість врятувати чиєсь життя. Такі змагання, за словами організаторів, потрібно проводити якнайчастіше, аби бригади з усієї України удосконалювали свої професійні навички і миттєво реагували на ситуацію. Чемпіонат триватиме протягом 3 днів. Практичні завдання відпрацьовуватимуть у Берегівському районі. Переможці отримають право приймати наступні змагання у своєму місті.